Нардеп Сергей Каплин посетил Львов. Лидер социал-демократической партии призвал объединяться левые силы в Западной Украине, а также пообщался с местными жителями и работниками профсоюзов на шахте в Червонограде. Сергей Каплин планирует посетить еще 50 городов Украины, в том числе Харьков, Івано-Франковськ и Черновцы. Официально, виконуючи доручення представника Социнтерну, заявляю, ця неймовірно поважна міжнародна установа зацікавилася рейдерським захопленням з боку Авакова Соціалістичної партії України. Тут знаходиться їх представник, який зараз вивчає цю справу. Ми починаємо неймовірно серйозну роботу, аби в країну не прийшов фашизм. Я хочу заявити, якщо тут не буде розвинуто лівоцентристські, соціалістичні, європейські соціалістичні, соціал-демократичні ідеї, країна захлебнеться у фашизмі.